У студії Мар'яна Басалига, вітаю. Благодійний психологічно-мотиваційний тренінг «Мрії, цілі, дії» для людей з інвалідністю проведуть сьогодні в Івано-Франківську. Початок о 15-й годині в студентському просторі «Параграф». Вхід безкоштовний. Докладніше про захід телефоном розповіла організатор Христина Сирова. Метою соціалізації, метою вмонтовувати людей в комунікацію, суспільство, спілкування. І тому з радістю запрошуємо на такі події людей, які, можливо, стомлені і десь обмежені спілкування, або просто не знають, що є якась така нагода вийти в люди зустріти нових людей, завести нові знайомства і ще для себе взяти щось корисне. Презентація альбому «Врятуємо скарби разом. Історія одного проекту» відбудеться сьогодні у Івано-Франківському краєзнавчому музеї о 15-й годині. Книжка є підсумком десятилітньої реставраційної роботи. Альбом «Врятуємо скарби разом. Історія одного проекту» вміщує в собі не тільки каталог творів сакральної колекції Івано-Франківського краєзнавчого музею, але загалом всю історію проекту, виставки, люди, меценати, відвідувачі, тобто цікаві дослідження мистецтвознавчі, аналітика. Тобто це проект, багато творів опубліковані просто вперше, багато ікон, які ніколи до цього часу не були опубліковані, їх ніхто ніколи не бачив. Буде представлена відвідувачам Помирянського чудотворна ікона, яка зараз знаходиться в реставраційному відділі Івано-Франківського краєзнавчого музею. На Прикарпатті оприлюднили унікальну кінохроніку. Оцифровані кадри показують життя німецької громади Станіславова міжмоєнного періоду, орієнтовано 20-30 роки минулого століття. Чим унікальні ці кадри, розповість Оксана Василик. Рідкісні кадри життя німецької громади Станіславова за часів польської влади з'явилися в програмі «Оцифрований Франківськ», яка виходить на телеканалі «Вежа». За словами автора проекту Тараса Зеня, це відео-сенсація, адже у міжвоєнний період камери були розкішю. Кінохроніку з родинного архіву надав онук відомого діяча Теодора Цьоклера Христофер, який зараз живе у Німеччині. Дуже багато є радянської кінохроніки після війни, а от саме за часів Польщі. Дуже мало, це буквально два відео, а це ми знайшли третє. Ми звертались впродовж останніх років, відколи займаюся пошуком відео, в різні архіви Польщі, Австрії, Німеччини, Росії, і майже всі відписують, що немає Станіславова, є Коломия, є інші міста, а от саме Станіславова немає. На відео зображений район Майзлів. Архітектор та реставратор Ігор Панчишин каже, важливо знаходити і показувати такі відео, бо це розвінчує легенди і пояснює, як усе було насправді. Колись не називалась Розумовського, а тепер це Цяклера. Бо, власне кажучи, оцей от дитячий цей садочок і притулок, школа навпроти. Це два будинки. Ну і плюс, я кажу, це цілий мікрорайон. Тим більше, що той район, що в районі космосу і туди далі, це все так звані майзлі. Це теж якби ремісничий такий район, де жило багато німецьких майстрів. Теодор Цьоклер був лютеранським священником, благодійником та лідером німецької общини в Станіславові. Він провів на Галичині 48 років. За цей час створив кілька шкіл та дитячих притулків. Оксана Василик, Наталія Олексієнко, Андрій Шостикевич, Роман Булалик, ЮА Карпати. Фотоархів з понад 100 фотографій 1930-1950-х років Адама Буня передали в музей визвольних змагань працівники комунального підприємства «Пам'ять». Більше про це розповів директор підприємства Василь Тимків. Ще з молодості захоплювався фотографією, оскільки він за фахом лікар-рентгенолог і десь його професійна діяльність була дотичною до фотографії. Одним словом, людина любувалася у світлинах. Є дуже багато цікавих фотографій кінця 40-х років, 50-х років, архітектурні пам'ятки. Хоча здебільшого це, власне, такі більш приватні фотографії, але є багато фотографій його друзів, знайомих, особливо з навчання під час навчання в медінституті. Це всі новини на цю годину. У студії для вас працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. На все добре.